Рішення ми дали на доопрацювання. Для того, щоб ще раз подивитись на кожну дорогу. Рішення, воно не вступило в законну силу. Це просто для всіх, хто говорить про те, що в когось щось забрали. Це не так. Це не так. Проєкт рішення був. Ми проголосували з доопрацюванням. Це правда. Але от ми говоримо про... З яких областей ви познімали? Наприклад, з Миколаївської області. 300 мільйонів з Н-14, де тормозили тендери, не підписали договорів. Ми 200 мільйонів перенесли на Н-11, в цій самій області. І 100 мільйонів на Н-11. Це сама дорога, але в Дніпропетровській області. Тобто, якщо ми бачимо на слайді, подивіться, Миколаївська область, виконання по ремонту доріг 17% в Миколаївській області від запланованого. Наприклад, у сусідній Херсонській 82%. Ну, тобто, реально працюють по плану і завершують його. Тому Укравтодор вніс нам пропозицію, а в Дніпропетровській області 44,5%. Укравтодор вніс пропозицію, щоб кошти, там, де Миколаївська не може освоїти, на дорогу Миколаїв-Дніпропетровськ, Дніпропетровська область, Ніколаїв-Дніпро, Дніпро-Миколаїв. Тільки не по частині Миколаївської області, а по частині Дніпропетровської області. Людині яка різниця, по якій області їде, в якій частині? Вони їдуть по дорозі з Миколаєва в Дніпро чи з Дніпра в Миколаїв. І якщо по стороні Миколаєва вони не можуть її освоїти, то що, пропадати цим грошам? Чи краще на цю ж саму дорогу перенести в межах сусідньої Дніпропетровської області? От логіка, яку мені пояснює Укравтодор. Я що, не маю з нею погодитись? Але я хочу наступним чином. Я хочу, щоб було справедливо абсолютно. Тому, будь ласка, просив би, Володимир Володимирович, вас і Славомір. Запросіть ще раз керівників облавтодорів і реально подивіться, як правильно поступити так, щоб всі плани, що вони можуть виконати на 100%, вони виконали в областях. А якщо буде більше 100% кошти, які ще залишаться від того, що вони можуть зробити, тоді перерозподіляйте так, як ви вважаєте необхідно, відповідно до стратегії розвитку українських доріг. Справедливо? Справедливо. І не треба надумувати того, чого немає.